Павло ЗАГРЕБЕЛЬНИЙ ДИВО СКОРОЧЕНО. 1965 рік. ПроВЕСІНЬ НАДМОРЯ. Молодий професор історик Борис Отава познайомився в санаторії біля моря з московською художницею Таєю, привабливою молодою жінкою з оригінальним світобаченням. Рік 992. Великий СОНЦЕСТІЙ Пуща. У той день, коли він прийшов у світ. Лежали білі сніги, світило низьке сонце. Тиша стояла по дніпрянських пущах. Він вибирався з пітьми на світ і плакав одне незвідності шляхом. Потім був дід Родим власне його руки, як широкі, теплі лопати. Від них малюк заспокоївся і притих. Мав він блакитні очі, тож назвали сивоок. Родим був велетенським чоловіком із сивим волоссям в одязі зі шкури дикого тура. Він місив глину, клав на круг і виготовляв різні вироби. Найбільше богів. Потім фарбував і опалював на вогні. Усе сяяло різнобарвністю. Дід був мовчазний. Сивоок із захопленням слідкував за його роботою. Знав усіх богів, хоч цього йому ніхто не говорив і Перуна, і Белеса, і Сварога. Найбільше ж хлопчик любив ярила, тільки пізніше здогадався чому. Той був схожий на діда. Приїжджали купці і купляли богів, а родин складав у хижці срібло, хутра та інше добро. Він нікого не боявся, але одного разу прийшли люди в чорному зі срібним хрестом. Сказали підкоритися одному богові, почали трощити готових богів на полицях. Родим кинувся захищати і поліг від меча. Сивеок вибрався через стріху і щодуху побіг у пущу. Після багатоденного блукання по лісу, Сивок потрапив до медовара ситника і закохався в його дочку величко, але, не витримавши підневільного життя, у Ситника втік у пущу. Там познайомився з Лучуком, вправним стрільцем з Лука, хлопцем його років. Вони вирушили разом у мандри. 1941 рік осінь Київ професор Гордій Отава не встиг евакуюватися з Києва, оскільки до останнього моменту намагався врятувати цінності Софійського собору. Він потрапив до концентраційного табору для військовополонених, де його, як виявляється, наполегливо розшукував колишній колега-науковець, а тепер штурмбанфюрер Адальберт Шнуре. Полонені не виказують отаву, але він несподівано побачив за колючим дротом власного сина Бориса і виказав себе. Рік 1004. Київ. Сивок і Лучук потрапили до Києва, де хлопців вразила краса християнських храмів. Якось вони опинились на галасливому київському торзі, де побачили багато чого дивного для себе. Їхню силу і кмітливість помітив зухвалий та спритний купець Какора і запросив до себе охоронцями. 1941 рік осінь Київ. Повернувшись додому за допомогою шнури, професор Гордій Отава міркує про долю рідної землі, згадує про репресії щодо своїх колег у 30-х роках. І тут був змушений звернутися по допомогу до шнури, бо знов ледь не втратив сина. Рік 1004. Літо Радогость. Під час подорожі з купцем Сивооку та Лучуку стало відомо про таємну змову прислужників проти Какори. Хлопці намагаються попередити купця, але той випадково вбиває Лучука. Сивоок потрапив разом із валкою купця до древлянського язичницького міста Радогость і залишився. Він закохався в місцеву красуню ягоду і почав учитися в язичницької жриці. З Венеслави малювати. Розуміти красу барв. Через деякий час Какора привів до Радогості воїнів князя Володимира, які після відмови мешканців визнати владу князя та прийняти християнство спалили радогость. На місці давньої святині, що мала вигляд писанки, поставили церкву, а сивоока захопили в полон. 1941 рік осінь Київ. Гордіє Отаві довелося пристати на пропозицію продовжити свою наукову роботу. Повернувшись із гестапо та перечуваючи свою неминучу загибель, Отава починає розповідати сину Борису про Сивоока. Рік 1015. п'ятнадцятий передзимок Новгород. Молодий князь Ярослав живе в Новгороді. Він з дитинства багато чув від матері про батька Володимира і зненавидів його. Готувався до війни з ним за київський престол. Якось під час полювання Ярослав зустрів доньку ловчого забаву і покохав її. Рік 1014, літо, Болгарське царство. Князь віддав Сивоока Какорі. Хлопець кілька разів невдало тікав. Одного разу втеча вдалася. Після довгих блукань Сивоок воок потрапив до християнського болгарського монастиря, прийняв нову віру і ім'я Божидар. У монастирі він вивчився грамоті. У цей час триває запекла війна між болгарами та візантійцями, ромеями. Сивоок і кілька монахів вирішили допомогти болгарському цареві Самуїлу, який мужньо стримував наступ ромеїв в ущелині. Але вони запізнились болгари зазнали поразки. На честь своєї перемоги візантійський імператор Василь звелів привезти в столицю тисячу полонених і осліпити їх. До їх числа потрапив і русявий сивоок. 1965 рік весна Київ. На виставці московських художників у Києві Борис Отава побачив цікаву картину тає Зикової. Але наступного дня полотно зникло, бо оргкомітет виставки заборонив її показ. Незабаром Борис знову зустрівся зі своєю знайомою таєю. Рік 1014. осінь Константинополь. Сивок потрапив до Константинополя, де він уже бував раніше з купцем. Коли відбувалася церемонія осліплення, і черга дійшла до сивоока, Ката не витримало серце, і він помер прямо на арені. Глядачі почали вимагати помилування. Імператор погодився, і юнака відправили працювати на конюшню, але коні лякалися сивоока. Тоді імператор запропонував викупити полоненого. Це й зробив славетний майстер Агапід, який будував церкви та монастирі. Так Сивоок став учиться в знаменитого майстра, перейняв у того науку оздоблення храмів, зустрів у нього і свого земляка Міщила. 1942 рік зима Київ. Шнуре доручив наглядати за Європом. Тавою, своєму ад'ютанту-єфрейтеру Осендор Феро. Професор після довгих умовлянь прийняв рішення, ніби погодитися допомогти вивезти фрески Софійського собору до Німеччини. Працювати він змушений був з німецькими солдатами. Рік серед ліття середліття в Новгород. Князь Ярослав наказав побудувати серед лісу таємний терем із церквою для забави. Зустрічалися вони недовго. Розпочалася боротьба за Київський престол. Спочатку проти батька Володимира, потім проти брата Святослава. Були підступно вбиті брати Гліб та Борис. Щоб привернути на свій бік варягів, Ярослав одружується з гордою та свавільною красуною Унгігердою. 1966 рік весна Київ. Борис і Тая гуляють Києвом. Молодий чоловік розповідає, як батько тягнув час, не квапився з реставраційними роботами. За це його розстріляли. У молодих людей виникають одне до одного почуття. Борис через два дні мусить їхати до Німеччини, щоб спробувати забрати історичний документ про будівничого Софія, Імовірно, викрадений у його батька і вивезений. Про цей давній пергамент Отава дізнався із закордонної публікації професора Онсендорфера. Рік 1026 – літо Константинополь. Сивоок працює разом із помічниками Агапіта на будівництві храмів. Якось Агапіт, розгнівавшись за щось на сивоока, відправив його споруджувати храм на віддаленому острові Пелагос. Там Сивоок зустрів дівчину сироту, яка вміла говорити лише одне слово іса. Згодом Агапіт відправив Сивоока споруджувати новий храм у Києві. Старшим був призначений міщило. Сивоок забрав із собою ісу, назвавши її своєю дружиною. Рік 1026. Падолист Київ. Князю Ярославу все більше доводилося вирішувати проблеми зміцнення держави релігії. Боротьба за владу триває, і він може довіряти лише ситнику, який колись убив вепра і врятував князеві життя. Тепер ситник призначений боярином. Забава заснувала у своєму теремі монастир і стала там ігуменею. За деякими чутками в неї народилася дочка, але вона це заперечувала. Ситник наказав ув'язнити новгородського посадника, який обстоював права Новгорода. 1966 рік Західна Німеччина. Борис Отава приїхав до Західної Німеччини, але державний радник не поспішав організувати йому зустріч з Осендорфером, професором Марбурського університету. Рік 1028. Теплінь Київ. При зустрічі з князем Сивоок заперечував проти проєкту Міщіла, який пропонував збудувати невелику церкву у візантійському стилі. Він мріяв про величезний храм, який уславив би рідний край, відповідав місцевим традиціям. Разом з іверійцем, Грузином, Гюргієм Сивоокові вдалося переконати в цьому і князя. Так Сивоок став головним будівничим, а Гюргій його помічником. Мішило помстився Сивокові, тим, що призвів до смерті Ісу, яку той любив. 1966 рік Західна Німеччина. Борисо так і, не зустрівшись із професором, повернувся додому, але з'ясував, що це той самий Осендорфер денчик та асистент штурбам Фюрера Шнуре, котрий у війну застрелив його батька, а рік 1032 Київ. Незважаючи на постійні суперечки з митрополитом через канонічні обмеження, Сивоокові все ж удалося збудувати величезний храм. Митрополит підозрював, що Сивоока язичницькі уявлення про красу та велич людини, і всіляко йому перешкождав. Почали розписувати храм. Сивоок намагався орієнтуватися не на ромейські зразки, а на місцеві культурні традиції. Розписуючи фресками собор, Сивуок згадував і діда Родима, і чудовий храм Радогості, і все бачене та відчуте вкладав у малюнки всю душу. Будівничий пропонував розписати храм іззовні, але це суперечило церковним канонам. За наказом Ярослава Писті записували всі важливі події. Одним з найобдарованіших був отрок Пантелій. 1966 рік літо Київ Повернувшись із Німеччини, Борис поїхав до Москви, щоб зустрітися з таєю. Домовився телефоном про побачення. Коли прийшов, то побачив, що жінка пішла з іншим. Пізніше вона надіслала листа, в якому повідомила, що розриває з ним стосунки, бо вважає, що Борисові ніхто і нічого не потрібне, окрім його собору. Борисові було боляче, але і зрадити своїй святині він не міг. Рік 1037, останнє сонцеворот Київ. Будуючи храм, Сивоок ніби віддавав по часточці свою душу й тіло. Здається, видихся, вийшов увесь. Але ось добудували, треба розписувати. Міщило старанно викладав мозаїку, на якій був зображений князь, але робив він це дуже повільно, припасовуючи камінчик до камінчика. Тому зображення князя так блищало, що не можна було дивитися. Сивок працював швидко, приладжував камінці смальти ніби не дбало, але з будь-якого куточка храму вони випромінювали сонце. Оранта, великими очима, дивилася з під купола на кожного. Князь велів закінчити храм до його повернення з Новгорода. На будівництво приходило подивитися багато людей. Чутки про диво розійшлися по всіх землях разом з іноземними купцями. Найчастіше приходила і дивилася на богоматір, якась дівчина з дикими сизовеселими очима. Сивок познайомився з нею. Це була Ярослава з Новгорода. Вони покохали один одного. Сивок почав зникати з будівництва. Днями закохані бродили по Києву, потім по лісах плавали за Дніпро. Ярослав повернувся і відбулося пишне освячення храму, де князь став уже не князем, а кесарем. Міщило попередив сивоока, що за дівчиною полює боярин ситник. Під час спроби її захопити сивоок загинув, а Ярослава втекла. Князь запитав у Ситника, чи знайшли його дочку. Боярин сказав, що знову втекла, а допоміг їй сивоок тому був убитий. Ярослав розгнівався і відправив ситника в пороб. Отрокові ж пантелею звелів вилучити пергамент, де написано про сивоока, і написати новий, що він, Ярослав, заклав церкву Святої Софії. Пантелій розшукав Гюргія. Той сказав, що знає і що вони вже таємно поховали сивоока в соборі під плитами, а пергамент хай він віддасть йому, щоб сховати його надовго. Ярослав думав про те, що і він, князь кесар, не всесильний, йому не вдалося підкорити ні шуйцю, ні власну дочку. Втекла вона, заховалась між людьми і народила від сивоука сина. І син його серед нас завжди з його талантом і горінням душі. І диво це ніколи не кінчається і не переводиться. У романі Загребельного переплітаються історична основа та художня вигадка, часові площини, далеке минуле, період Другої світової війни та сучасність. Образ Софії Київської виступає у творі і як реальна історична пам'ятка, і як художній символ сили краси мистецтва, втілення людських рук та розуму, мистецького таланту. Образ Сивоока, вигаданий автором, це втілення проблеми творчого начала в людині. Свободолюбства, людської гідності образ князя Ярослава Мудрого цілком реальний. Характер його поданий у складному переплетенні добрих та злих вчинків, лагідності та жорстокості, необхідності вибору в боротьбі за владу. Роман утверджує ідею, що людина, особливо творча, є найбільшим дивом на землі, найбільшою цінністю.